It's Natalia Vyzova's class, Chatterbox 1, Unit 1, Adventure 1, Hello. Балакун 1, розділ 1, пригода 1, привіт. Adventure begins. Пригода розпочинається. Як ти пам'ятаєш, у нас з тобою завдання відшукати і арештувати містера Екса. Злісного грабіжника. Для цього нам треба зібрати чудову команду професіоналів, які вміють швидко міркувати, а головне – швидко братися до діла і ефективно все виконувати. Давай познайомимося. Meet the team. Знайомся з командою. Hello, I'm Poppy. Hello, I'm Bean. Hello, I'm Zocco. What's your name? А як ти зрозумів, вони з нами щойно знайомились. Давай подивимося, а що це вони казали? Hello, I'm Poppy. То, звісно, привіт, я Поппі. Таке кумедне ім'я. А ти знаєш, англійською мовою Поппі означає мак. Оця красива червона квітка. Hello, I'm Bean. Привіт, я Bean. А Bean, до речі, означає біб. Теж така цікава рослина. Hello, I'm Zocco. Привіт, я Zocco. А я Зоко, what's your name? А як тебе звати? Ну, ми вже з тобою звикли, що чим не бувши, ми на все відповідаємо. На це питання я скажу, hello, I'm Наталя. А як ти скажеш? Звісно, ти назвеш своє ім'я. Ну що ж, тоді якщо ми так зробили, ми стали членами цієї команди. Ми приступаємо з тобою, а у нас з тобою, гляне, ціла історія. Я не спеціально поки що не показала, а що там буде далі. Але нас чекає дуже багато всіляких ще пригод. Але головне – вчасно виконаних завдань. Get to work. Берися за діло. Твоє перше діло – а чи можеш ти впізнати, хто що тут сказав? От, наприклад, hello, а далі, звісно, це сказала Poppy. I'm Poppy. Hello, а де ж продовження? Ну, звісно, I'm Bean. Hello, а де продовження? I'm Zocco. Ускладнюємо твоє завдання. Вони пішли в перукарню, поміняли зачіски, перевдягнулися. Зараз твоє завдання. Hello, I'm Poppy. У нас вже є виконане завдання. Hello, де твій варіант? I'm Bean. Так, можна сказати hello, а можна сказати просто hi. Привіт. Hi, і де ж відповідь? Далі продовження. Hi, I'm Zocco, звісно. Now, move on, рухаємося далі і отримуємо таке завдання. Ти знаєш, що працюючи в розшуку, шукаючи когось, треба вміти самому гарно маскуватися і ховатися. Так, наприклад, наші герої, давай їх прочитаємо імена. Zocco, Bean, Poppy, Woody. Вони десь тут заховались, замаскувались. Поки я рахую від 1 до 5, ти маєш відшукати всіх. 1, 2, 3, 4, 5. Ну що ж, дивимося. Zocco. Давай попробуємо його знайти. Zocco. Де ж це він? Ага. Я думаю, ти знайшов ось гілочка дерева Z, O, K з гілочки, і ось яблучко Zocco. Bean, where's Bean? Here you are, а ось тобі. Bean, B-E-A-N. Poppy,
Poppy, where's Poppy? Are they Poppy? Yeah, here you are with the bee. Poppy, P-O-P-P-Y. Woody. Ты знаешь Woody? Here you are, ось для тебе. W. З велосипеда вийшло O, ще одне O. D. І віник став літерою Y. Woody. Ну що ж, ускладнюємо твоє завдання. І так, вони пробували ще раз заховатися, замаскуватися. У тебе знову буде, я рахую зараз до 5. Давай від 6 до 10. 6, 7, 8, 9, 10. Ну ж, давай подивимося. Poppy. Where's Poppy? Where is she? Here you are, ось для тебе. P-O-P-P-Y. Я думаю, ти теж знайшов. Bean. Where's Bean? Oh, here you are. B-E-A-N. Bean. Глянь, як велосипед цікаво використано. Тепер між колесами бачимо літера І залізла. Bean. Woody. Where's Woody? А де Woody? Where's Woody? Woody. Yes, W-O-O-D-Y. Good. Now, Zoko. Where's Zoko? Ти бачиш, де Зоко? Ти встиг його знайти? Yes, here you are. Zoko. Z. Наша мотузка тут на допомогу прийшла. Okay. Oh, Zoko. Ну що ж, завдання наше ще ускладнюється. Нам треба впізнати, а як наші герої будуть підписуватися так, щоб не впізнати, хто це відіслав повідомлення. А ми з тобою спробуємо впізнати. Як ти гадаєш, who's this? Хто це? Хто ж це такий у нас тут? Ну, звісно, Poppy. Так, number two, who's this? It looks like Bean, right. Number three, who's this? Zoko, yes. Number four, who's this? Woody, yes, that's right. Але зараз наше завдання сказати, а яка там літера була? Чи ти пригадуєш, яка літера? Давай уважно подивимося, наприклад, Poppy. А тепер шукаємо, яка ж тут літера пропущена? Ну, звісно, O. А тут цілих дві літери. Будь уважний. І так, ось так пишеться Bean. А тепер назви, які літери пропущені? І, Н. Так, ми тут назвали Zoko. Давай глянемо. Zoko. А тепер дивимося, яких літер немає. О, і ще одне О. Так, Woody. Подивись, як пишеться Woody. А тепер дивимося, яких літер тут немає. Теж О. Ну що ж, ти дуже добре, я думаю, справився. Залишається останнє завдання. Draw your picture. Намалюй свій портрет, свою картинку. Write your name і напиши своє ім'я. Ну, звісно, тут буде твій портрет. А тут буде hello, I'm, привіт, я і твоє далі ім'я. І якщо ти це все зробиш, то не забудь також надіслати голосове повідомлення. Це означає, що ти на свій мобільний телефон записуєш голосове повідомлення, що ти став частиною нашої великої команди. Ти маєш записати «Hello, I'm», а далі своє ім'я. Ну, також у тебе має бути красивий, я сподіваюся, такий малюнок. Після того «Move on to Adventure 2», рухайся до «Пригоди 2». Ось наша чарівна кнопка, на яку ми натискаємо. І якщо в тебе все виконано, якщо ти все зробив, познайомився з командою, відшукав усіх, назвав правильно, які пропущені в них були літери, зробив свій малюнок і записав голосове повідомлення, так як вони себе представляли, тепер ти себе теж так представив. Тоді ти можеш рухатися до другої пригоди. Пригоди номер 2. Adventure 2.